Так, нетворкінг AWS у будь-якому клауді це концепція VPC. Тобто, VPC у нас це логічна ізольована частина клауду, де ви можете запускати ресурси в рамках однієї віртуальної мережі. Яку ви саме визначаєте, тобто Virtual Private Cloud – це ізольована віртуальна мережа зі своїми роутейблами, зі своїми всіма ресурсами, які у нас відносяться до Networking Stack. і ми в рамках цієї VPC можемо розміщувати ті чи інші сервіси, яким потрібен мережевий доступ. Ну тобто, самий простий приклад: це там бази даних, віртуалки, тобто всі ці сервіси, яким отримують IP-шник ipv 4, і вам потрібно менеджити доступ. Це нам дозволяє контролювати Ролювати своє віртуальне мережеве середовище, тобто наш ВІПІСІ, включаючи діапазони ip адресів сабнети, table, інтернет gateway, якщо нам потрібен доступ наружу, gateway, тощо, чому нам важливо мати ізоляцію нетворкінг. По перше, це безпека, тобто ізолюючи частину марних ресурсів в рамках однієї піснішки. Також захищайте їх від несанкціонового доступу. Тобто, якщо ваші сервіси доступні із середини в рамках однієї приватного сабнету. То звісно, що з external world, of, з мережі інтернет ніхто не достукається до цього. Також ми управляємо ресурсами, тобто ми їх розподіляємо за принципом розпіхуваних по мережам. Кожна мережа, якщо вона ми явно не підконектили одну VPC-шку до іншої через VPC-пірінг, це буде абсолютно ізольований дом'яний нетворкінг. Тому. Кожна різна VPC под своє призначення, от по підзв'язку сервісів або VPC AWS аккаунт, Якщо у нас один аккаунт, це у нас Dev, один у нас там ти другий інший там тест тощо. Тобто нам потрібно мати повну ізоляцію цих сервісів між собою, як і з точки зору нетворкінгу, також так як це мережа. Да, ми не можемо тут розмовляти без такої абстракції, як сабнет? Це по суті наш broadcast-домен, сегментована частина більш великої мережі, призначена якої це якраз таки ізоляція точки зору безпеки. Тобто всі нетворки між собою можуть комунікувати тільки якщо вони мають спільний девайс, який називається у нас роутер. Або якщо ми кажемо про VPC саме ВВС, нам потрібно мати роути. Чи може цей сабнет комунікувати з іншим сабнетом? то. І якщо да, то куди йому треба стучатися, тому додатково сабнете це управління IP-адресацією в першу чергу, да, це ізоляція мережевого трафіку. Ви можете розділяти ваш там великий IP-діапазон VPC-шки на більш дрібні, розфасовуючи їх між різними регіонами та зонами, да, для там забезпечення високої доступності, реалізації якихось там очей сценаріїв, іспользування лот-балансера, який у вас буде роутити трафік, залежачи, наприклад, від з якого Графічного регіону, якщо ви на геолокейшн налаштували, то залежачи від того, з якого регіону до вас постукались на лод-балансір, то для зменшення лейтенсі, то якщо у вас є ресурси у сабнеті або у регіоні, який близький до регіону, звідки у нас інішал реквест, то звісно краще туди лодбалансером це направити. От і звісно, лод-балансер у вас будуть конектитись до конкретної VPC і до Сабнит. І сабнети у нас бувають публічними, тобто вони. Доступні з мережі інтернет, або вони у нас приватні, тобто повністю ізольовані, і ми їх розміщаємо ресурси залежно від того, який доступ нам потрібен. Сідер Notation – це класика, і хай, хоча називається безкласова між маршрутизація. да, тобто, це у нас спосіб представлення IP-адреса з префіксом маршрутизації, тобто там 192.168.1.0 стосі один Це от слеш 24 Нагадується, у нас маска паціті, яка у нас дозволяє. Закривати з цього айпішніку де у нас адрес мережі, а де саме адрес хоста, і цей сідр він нам спрощує управління ip адресами та конфігурацію мережі. З точки зору проєктування сабнетів, тут в принципі такий самий принцип, як і в неклаудах. Тобто, вам потрібно спочатку визначитися, чи потрібна вам висока доступність, тобто, HA. і тоді нам потрібно там декілька сабнетів і розміщати ресурси паралельно. Тобто копії репліки в одному сабнеті, в одному регіоні, і можна буде там в іншому, або в рамках одного регіону декілька валабілітізон. От звісно, все, що у нас стосується IP-адресів, потрібно ефективно враховувати розмір мережі, прогнозуючи, чи буде у вас рост кількості віртуалок, чи ви проектуєте мережу під кубернетіс-кластер, і вам потрібно розуміти, скільки у вас там контейнери в подах буде працювати. Тобто, да, треба все це враховувати і брати собі потрібний рендж там на потрібну кількість хостів. Тобто беремо одну мережу, і потім, яка дає нам, наприклад, 10 тисяч віртуальних адресів. І потім ми вже починаємо нарізати на сабнети. І у кожний сабнет, враховуючи маску паціті, у нас може бути там якась там кількість хостів. І звісно потрібно сегрегувати публічні ресурси та Да? В цьому нам якраз таки допомагає публічні сабнети. Це у нас сабнет, в якому є дефолтний маршрут на інтернет-гейтвей, і будуть розуміти інстанси. З отримувати маршрут у свої роутейбли. Що це маршрут, це у нас іде в інтернет. По сценаріям: паблік сабнет, звісно, це для розміщення ресурсів, які взаємодіють з мережею інтернет безпосередньо, такі як веб-сервери. Да, які у нас крутять веб-контент там фронтенди, всякі там CMS і проше. Тобто, всі всі аплікейшіни, які працюють через HTTP протокол, також лот-балансери для балансування нагрузки для тих самих веб-серверів. Та нам а, потрібно розподіляти трафік між декількома екземплярами для того, щоб знижувати безпосередньо навантаження на кожний з інстансів. Також у публічну сабнет ми над гейтвеї викидуємо або над інстанси. А для того, щоб ми могли роутити трафік із приватного сабнету, і віртуалки з або контейнери з приватного сабнету мали доступ до інтернету, щоб отримувати якісь там апдейти тощо, але тому що це над гейтвей. Ви напряму до інстанса з інтернет не достукаєте. Чому згадуємо, як працює NAT. І звісно, будь-які аплікейшн сервери, яким потрібен доступ до інтернету, ми розміщуємо у пабліксамнеті. Далі, приватні сабнети. все таке ж саме, принципи такі ж саме, але у нас нема за замовченням маршруту до мережі інтернет. Такі сабнети розроблені і повинні бути використовані для розміщення ресурсів, яким не треба безпосередній доступ до мережі інтернету, тобто до яких ми не можемо не хочемо давати доступ і викидувати якісь там публічні інпойнти і по ним намагатися достукатись. Це корисно для баз даних, до яких сервери, наприклад, там. Application сервер, якому не потрібен, до якого ми будемо стукатись там через якийсь інший інстанс, та, да? наприклад, якийсь бекенд, доступ до якого буде йти через фронтенд. Тобто на фронті у нас основний спосіб взаємодії. Далі вже фронт гоні трафік, знаючи, де в нього в приватній мережі за яким адресом знаходиться бек, і він вже направляє трафік або на internal load balancer. Якщо у вас там декілька бекендів, ви також там зробили якусь балансировку. бази даних там усілякі РДС тощо, до яких опять таки доступ буде аплікейшена по порту 3306, ну, залежно чи Ну яка там база даних, там позріс, MySQL, туди будуть ходити бек, наприклад. Тобто фронт відправляють бекенду, що потрібно зробити, бекенд вже свою роботу робить, і бек і база даних може бути там в одному приватному сабнеті, і що ми маємо в найменшій лейтенсії для network Connectivity. тобто вони в одному приватному і вони дуже швидко зв'язкуються поміж собою, і до них немає безпосередньо доступу з мережі інтернету. Але якщо їм потрібно щось отримати, поставити якісь пакети тощо. Gateway їм допоможе, або Instance, тобто це будь-яка сітушка, яку ви зробили як над налаштувавши необхідним чином бази даних, аплікейшн сервера, може, якісь кешуючі типу Redis або Memcache, для того, щоб швидко зберігати і отримувати доступ для даних, чи якісь служби пов'язані з безпекою там, LDAP, то, тощо, яким не потрібно включати публічні інпойнти, просто щоб це було безпечно. Рухаємось далі. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної IT-спільноти DevOps 01, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галусі AWS, Terraform, CCD, Kubernetes та інших ключових технологій.